пранкера, який оголився на Євробаченні, оштрафували на 8,5 тисяч гривень. Так вирішив Дніпровський райсуд столиці. Сам звинувачений Віталій Сидюк до адвокатів не звертався, свою провину визнав і публічно вибачився перед Джамалою. Запевнив, більше таких витівок не вчинятиме. Нагадаю, в фіналі Євробачення 2017 під час виступу Джамали Віталій Сидюк вибіг на сцену, показав сідниці. Прокурор просив суд покарати його на 240 годин громадських робіт. 14 листопада 2017.